одним із напрямків роботи Тячівської міської ради є розбудова, де треба побудова нових спортивних об'єктів. Спорт – це є здоров'я, спорт – це є спосіб життя. І ми хочемо якнайбільшу категорію населення залучити до заняття спортом. З моменту утворення Тячівської об'єднаної територіальної громади було реалізовано низку проєктів. І сьогодні цей процес триває. Пріоритетом, одним із пріоритетів розвитку громади є обов'язково спортивні споруди, спортивні майданчики. Що вдалося за останні роки? Ну, по-перше, беремо з великих об'єктів. Це є наша спортивна арена. Не боюся сказати, це є гордість громади, невеличка, але об'єкт, який ми можемо комусь показати, об'єкт, який слугує різним верствам і категоріям населення. Спортивна арена в місті Тячів по праву може вважатися родзинкою міста. Її будівництво розпочалось ще до створення об'єднаної територіальної громади. Але завершити проект вдалося тільки після об'єднання громад 2 роки тому. Громада Тячова дуже активно розвивається. Бачимо цей спортзал, який дуже мене вразив, який я так само хотів, щоб був Сокирницький, такий самий сільський спортзал. Но, на жаль, Сокирницька сільська рада планує об'єднатися, але в 16-му році у нас вже було ініціатива об'єднання громад з центром в селі Сокирниця. Ну, не було, виявило бажаючих, так як можливих сільських голів, які стали на посаду у 15-му році, ну, не захотіли об'єднуватися з Сокирницею, так як, може, ще попрацюємо, потім подумаємо і будемо об'єднуватися. Але, ну, це вже на даний момент вже на часі, і цього року ми знову хочемо об'єднувати громаду. Важливим етапом на шляху децентралізації є роз'яснення експертів, які чітко володіють ситуацією та можуть допомогти місцевим радам реалізувати свої ініціативи. Асоціація міст України в рамках проєкту «Пульс» виконує в цьому році вже четверте. І мета таких поїздок є, щоб ті потенційні громади, ті люди, які хочуть об'єднуватися, мають на меті об'єднуватися, щоб своїми очима взагалі подивилися, задали ті питання, які їх турбують, і побачили, і принесли додому, і розказали, що дійсно децентралізація і об'єднані територіальні громади – це є добре. Обмін позитивним досвідом та конструктивний діалог є запорукою успіху в реалізації проєктів, які можуть принести користь громаді. Демонстрація формули успіху – один з важливих елементів, який дає можливість побачити, що подібний механізм цілком реальний.